Приплинь до мене в ніч місячну тиху, як в сні задрімають рожвоні килихи, як вснеться довкола, лиш вірна подруга, безсонної ночі не всне моя туга. Прилинь, прилинь до мене, моя мила, ніхто тя не повидить, ночі крила осланять все, і свіжий подув вітру, і синя мрака у вогким повітру завіє слід, куди ти йшла до мене. І листя бзів оступить на зелене, і тихий гомін твоїх любих слів нічний заглушить соловія спів. Вітаю у студії Львівського радіо. З вами «Вечір на князя Романа» і я, автор і ведуча Наталка Криничанка. Сьогодні день народження Степана Чернецького, поета з грона молодої музи. І саме сьогодні у цей для нас святковий вечір в гостях письменниця і дослідниця, авторка книги «Меланхолія Степана Чернецького», член Національної спілки письменників України пані Надія Мориквас. Вітаю вас, пані Надія. Дякую, добрий вечір. Ви настільки зріднилися з молодою музою, що часом таке враження, що ви добре з ними знайомі. Навіть в якійсь мірі ваша особиста творчість так ніби переписка. Ви знаєте, це Степан Чернецький дуже щасливий для мене персонаж. Мені говорили, що я ніби зріднилася з ним, що в нас однакове сприйняття поетичного світу і почуття гумору, і іронії, і романтизму. І потім завдяки цьому, що Чернецький мені відкрився як молодомузовець, то я написав вже книжку про Петра Карманського. А тепер мені пощастило, що до мене звернувся Данило Ільницький, молодий, дуже цікавий літературознавець, з ідеєю написати збірника про Остапа Луцького. Називається «Муза і чин Остапа Луцького». Ви знаєте, я спочатку була в шоці, я все відклала, за півроку написала ту статтю, це фактично есей на 100 сторінок, розвідка така про Остапа Луцького і Кобилянського. І там вже опослідкувалися зв'язки дуже цікаві Луцького з Чернецьким. І я вернулася до наукової творчості, і я просто була щаслива. Коли ми говоримо про родину Ільницьких, то це у них родинна любов до молодої музи, тому що знаємо, що дід Данила Ільницького, пан Микола, видав книгу «Розсипані перли», яка відкрила для багатьох молодомузівців поетів, які ходили нашими вулицями і писали неймовірно цікаві вірші. І все-таки, яким був Степан Чернецький поміж молодомузівців? Ну, знаєте, ще одні з перших критиків, це були радянські критики 20-30-х років, Якубський, Мирон Степняк, які насправді дуже хотіли об'єктивно показати молоду музицю. Вони віддавали Степану Чернецькому перше місце як такому тонкому лірикові. Вони говорили, що на фоні Карманського і чи Луцького, які бувають навіть такими декларативними, ну, просвітянами, Чернецький дуже був щирий. Це справжній лірик, я так думаю. Єдине, що і ці критики, і пізніші відзначали, що Чернецького, на відміну від інших, були дуже помітний вплив польської поезії, в мові було багато полонізмів. Це пояснюється тим, що він був вихідцем з польсько-української родини і мав польські студії закінчені. Але все одно це українська поезія, і ці полонізми, і неправильні наголоси, так ви чули, я читала ту поезію. І галицизми, вони з іншого боку створюють такий шарм цієї поезії. Вина, вина, дівчино, червоного як кров. Хай вип'ю за минуле, за молодість, любов, за мрії, що погасли від холоду життя. Навічний вип'ю спомин, навічне забуття. Любив я сині очі, горнув в обійми світ, в душі немов в руїнах все споменом шумить. За сірої опони підноситься мара, сумна, як в катаринці, мелодія стара. І будеться наново, до сили, до життя, і ломить білі руки, і молить забуття. Погадав Іван Франко, є їхній позитивний дискутант, в якійсь мірі навіть вони, як учитель. Так, вони молились на нього. Так. Справа в тому, це видно, коли прочитати прекрасну збірку есеїв Петра Карманського «Українська богема», як він пише, що в них роти затикалися, коли приходив Франко в ту саму кав'ярню, що вони. Франко був дуже суворий редактор, в нього плакали поети, в тому числі. І він так само суворо ставився до молодомузиць, якщо вони писали бздури на його думку. Ну, бачите, молодомузиці – це молодші сучасники Франка. І, власне, в чому полягав їх модернізм?
Україні їхня революція, їхній бунт в ложці води, такий бунт, як писала світлої пам'яті Соломія Павличко, що той бунт був незавершений, бо вони ніби проти свого тата, свою хаті бунтували. Мова йшла про те, що вони не хотіли писати заангажовану літературу. Це була справжня поезія, поезія серця, це інтимна лірика, насамперед любовна лірика. І таким чином вони не були якимись ідейними опонентами Івана Франка. Ми знаємо, що Іван Франко сам був модерніст. Якщо ми молоду музу вважаємо, що вона створилася 1906 року, ну це таке неформальне літературно-мистецьке угруповання, то Франко видав свою збірку прекрасних поезій з «Б'яле листя» в 1886 скоріше. І це, власне, він започаткував прекрасну українську тужливу лірику. Ви знаєте, оце Петро Лішкевич, наш чудовий молодомузознавець, це він перевидав українську богему Петра Карманського, і він написав передмову туди, де пише, що і Франко теж був богемістом. Бо що таке богема? Це творчий спосіб життя. І то, що львів'яни, молодомузівці, на відміну від молодополяків, не мали своїх літературних салонів, то вони проводили час як цивілізовані люди в кав'ярнях, і там писали вірші, там дискутували. Судячи з ваших слів про Степана Чернецького, то про нього можна сказати, що він був багатоформатним у всьому. Він писав вірші і прозу, і був талановитим фейлетоністом, і дуже популярним в міжвоєнній Галичині, і виступав під псевдонімом Тиберій Горобець. Був перекладачем, театральним критиком, режисером театру «Руська бесіда» навіть. І відомий в народі як автор пісні, гімну «Ой, у лузі червона калина». І здається, що мова йде про кількох людей. Не віриться, що це все стосується одної людини. Але все-таки, яка головна іпостась Чернецького? Я переконана, що насамперед він поет. Бо все, що він робив, це видно, що він поет. За своєю універсальністю він подібний до Богдана Лепко, який теж був поетом, відомим прозаїком, літературознавцем і перекладачем. Ви знаєте, кожна грань оця його таланту потребує окремої розмови і окремих досліджень. І навіть ця поезія його не є одновимірно така, вона теж дуже різна. От, наприклад, він автор трьох збірок: «Годині сумерки» 1908 рік, друга збірка «В годині задуми» 1917 рік, і третя збірка «Сумні ідем» 1920 рік. І всі ці три збірки обрамлює вірш «Смутні ідем», який відкриває першу збірку і закриває останню збірку. Що це говорить? Насправді це молодомузівський такий вірш, такий естетиці модерністський. І насправді це говорить про те, що хоч Чернецький ніби еволюціонував, і вже молода муза, як ми знаємо, за Миколою Ільницьким припинила своє існування буквально 1909 року, а інші дослідники продовжують до 1914 року. Тобто вже переросли рамки цих двох останніх збірок навіть молоду музу, поза модерністський декскуш. Але насправді Степан Чернецький був вірним тим молодомузівським ідеалам. Бо цей вірш є таким своєрідним маніфестом. Як казав Рубчак, що кожне своє покоління пише маніфести. От цей вірш був маніфестом того покоління дуже трагічно, яке стало свідком, учасником тих всіх трагічних подій, які відбулися на початку століття. З п'ятном німих терпінь явились ми на світ. З чолом заквітченим зів'ялий ранком цвіт, життя прибрало нас в зір згаслих діадем. Смутні ідем. В осінній сірий день нас смуток породив, беззвідних ночей шум в колисці нас пестив. В тісний обруч судьби скронь втомлену кладем. Смутні ідем. Над нами не шумить труба бурхливих днів, не гріє сонце нас, ні громів дикий спів. Безголосно колись торбани покладем і смутку відійдем. Пані Надію, а чи є вірші, які не потрапляють у збірку? Чи сталося це з Степаном Чернецьким? Так, є. Ви знаєте, ніколи не буває кінець, коли опубліковано. Знаєте, коли вже опубліковано, то вже легше. А потім знаходиш щось. Степан Чернецький був, про нього ходили анекдоти, що він записував там на манжетах, на серветках, а потім Михайло Рудницький приходив до Степана Чернецького на роботу і просто вимагав, щоб він давав на збірку вірші. То він там вишукував. І після того, як ті збірки вийшли, вже дуже порівняно недавно, ще якомусь році
місяць чи з чимось в газеті «Літературний Львів» Роман Качурівський, світлої пам'яті, опублікував цей вірш під звуки Коляди. Він дуже зробив гарну добірку про галицького трубадура. Чому його назвали трубадуром? Бо він писав як серенади жінкам, ці любовні вірші. А цей вірш під звуки Коляди Качурівський знайшов в «Ілюстрованій Україні» в такому часописі. Взагалі, тому що Чернецький був журналіст, який понад 20 часописах працював, то він там і публікувався, і все не зібрав. І зараз можна ще видати повне зібрання творів, додаючи це. Легендо давніх літ, дитячих, незабутніх, яка ти свіжа все і чарами сповита, живеш на фільмі снів і звуків ледве чутних, і в пам'яті лежиш, як мармурова плита. Без тебе зимний дощ, осіння жерла мряка, і зимовий мороз на твої груди клався. Ти все лишалася сміхненна та однака, хоч я в дорозі вже зневірився і подався. Різдво, ялинка, гей, з Поділля вітер віє, ніч лава й серед вже під кригою дрімають. Село задумане, йде вечір, сутеніє, на небі повно зір, колядники співають. Поділля ти моє, застелене снігами, все спогадом шумиш і день, і ніч за мною, хоч зрадив я тебе, і, мов, з обіймів мами, в чужий подався світ, все тужу за тобою. Різдво вколисане грімкою колядою, що в неї вслухались подільські тихі села, ще нині ти в моїй душі тремтиш дугою. Для мене ти єдина пісня, ще весела. Лунай мені, лунай в душі, вколисуй з нами, навіюй спомини з літ давніх, незабутніх, коли мені весь світ був добрий усміх мами, і звуки Коляди далекі, ледве чутні. Надія, а де ж було те рідне село, з якого ось така Коляда? Степан Чернецький родом, як і більшість молодомузивців, з Тернопілля, я скажу, з гордістю, я теж з Тернопілля. Він народився в селі Шманківці, теперішнього Чортківського району. В родині українського греко-католицького священника, але мати в нього була сполонізована німкеня. Якби його батько жив, то він би пішов обов'язково до Бережанської гімназії. Бережанська гімназія була поруч. Ви знаєте, скільки людей з нашої культури закінчили Бережанську гімназію. Просто був дух такий, що там всіх бунтівників засилали. Але цього не сталося, бо батько помер під час епідемії грипу. Степан Чернецький був 13-ю дитиною. Він був зовсім маленький, ще з півтора року, коли батько помер. І я була в тих Шманківських, була на цвинтарі, і там батько і його ще двоє дітей в ту епідемію загинули. Там дуже гарно громада доглядає, пильнує той цвинтар. І коли йому було десь 4 роки приблизно, бо знаєте, що ця книжка моя «Меланхолія Степана Чернецького» появилася завдяки щасливому моєму знайомству з донькою Степана Чернецького. І вона мені розказала про ті речі, які були потім спрофановані в критиці радянській. І мама змушена була покинути проборство. Це називається така пісня, я дзвонять попадю, з двору гонять. Ну все, це була церковна власність, цей будинок. І вона приїхала в Станіславів, в Івано-Франківськ, до старшого сина Івана Улана. Він потім теж загинув. І тому цей період молодого, юного Чернецького, він формується в Івано-Франківську. Але є спогади Івана Ковалюка, це такий досить помітний діяч культурний. І він написав, зокрема, передмову до нарису історії українського театру в Галичині, що Степан Чернецький написав. І він пише, що малий Степан ще в Станіславівській реальній школі вже там намагався грати в гуртках і так далі. І тому ми знаємо, що в нього початкова освіта була польська і початкова школа, і ця реальна школа в Станіславі, бо мама туди його віддала. А вже коли він до Львова прийшов, тому коли помер, загинув цей брат Іван, мама переїхала до Львова, котра з її доньок була у Львові, на Личаківській 6 вони жили, то вона пробувала його віддати вже українську гімназію. Очевидно, під впливом своїх інших доньок, в одному філітоні Степан Чернецький пише, що я ще не знав букви українські, а вже знав співати про Україну і про козаків. І його не прийняли до української гімназії, бо він не міг, такий міф родини, бо він не міг по-українськи молитися. Таким чином. І Степан Чернецький пише своєму першому прозовому такому філітоні, називається «Мій перший авторський гонорар», що він заздрив Пачовському, який так гарно рими складав, так
легко. А йому треба було думати над українською складнею, над наголосом. Як бачите, він погано думав, бо наголос так далі в нього залишилися такі дуже вільні. І тому, коли ми говоримо про Степана Чернецького, то мова йде про свідомий вибір українства. Хоча він не перервав до кінця життя, він не перервав своєї дружби, наприклад, з Жбиховським. Генрих Жбиховський був останнім молодополяком, так само як Степан Чернецький був останнім молодомузівцем, мається на увазі богемістом. Вижив ще Михайло Яцький, найбільш такий талановитий, вважається, він прозаїк з молодомузівців. І я мала відповісти на питання, як далі була його доля. І у Львові Степан Чернецький одружився. Трагічна була історія його кохання, його любов. Він же одружився під старкуватим парубком з красунею Іриною Поповщак. Вона була полька, набагато молодша від нього. Як згадує пані Леся Чернецька, вона ще була, там їй було дві сестри, Леся і старша її сестра. То Леся опікувалася батьком, і все, вона була свідком. Вона дуже переймалася батьком і мамою. Вона була свідком їх сварок. І мати пішла, більше не вернулася, і потім вона загинула трагічно. І навіть є такі вірші, Роман Купчицький писав про солом'яного дівця. Це про Степана Чернецького, що він був солом'яним дівцем, бо вона пішла, і він не був ні розлучений, ні одружений, а потім вона загинула. Але ці вірші любовні, і в моїй книжці є фотографія тої Ірини, вона дуже красива була. Ці любовні ліриці, що з Чернецьким, мені здається, що це враження, що це все їй присвячено. Або принаймні це були мрії про таку любов. І можливо, це всі він оспівує там актрис, переїзди. Він же був людина театру. І можливо, це було до неї, ці всі романи, але дуже гарні вірші про любов, і вони просто. Або ностальгія за минулим. А це що він хворів на ностальгію. Ви знаєте, всі молодомузівці, це ж була така мода. Як вони ще були молоді, вони всі писали, що життя минає, смерть. А потім вони писали: Боже, де молодість моя. І оцей декаданс їх в цьому і полягав, що це була абсолютно ностальгія за молодістю. Так. І Степан Чернецький почав себе вважати вже, що молодість минула дуже рано. Навіть в прозі Степан Чернецький залишається поетом. І він був талановитим фельетоністом, який понад 20 років вів рубрику постійно «Здорове життя». І потім на основі тих фельетонів і новел, які були на дорозі між фельетоном і новелою. Як Михайло Рудницький писав, що Степан Чернецький нікудишній прозаїк. Він починався як прозаїк тільки з фельетону. Але це був не фельетон, а це було есе. Я вважаю, що він був блогером. І він потім видав дві книжки прози «Дикий виноград». І там були, крім того, він писав новели, притчі і такі поетичні речі, як, наприклад, «Забута свята». Від непам'ятних часів стояла викована з каменя серед диких зарослих корчів край дороги. Били її зимні вітри, змивали її дощі, перепливали понад нею грядові хмари, окутували її зимою сніги. Минали її хлопські вози, минали її пастухи, що йшли за товаром. Ніхто й не глянув ніколи на запалу в землю, зчорнілу, закриту корчами камінну стать. І надійшов самотній мандрівник, який пустився битими шляхами у далекий невідомий світ, щоби розвіяти по дорозі велику тугу і великий біль, що його вивели з рідного села. Сів край дороги спочити і побачив серед корчів сумну, почорнілу, камінну стать святої. Пішов у ліс поміж корчі тернини, назбирав коралових зерен глоду, нанизав їх на довге золоте пшеничне стебло і поклав вінок перед забутою святою. А що ягоди глоду збирав серед колючої тернини і не раз окривав в долоні, тому й на золотому стеблі, окрім коралевих глодів, багрились рубіни живої крови самотнього мандрівника. А камінна свята гляділа байдуже на жертву. Її очі, вимиті дощами, затерті сірим крилом часу, не бачили жертви. Не бачили коралових ягід глоду, ні рубінів живої крови самотнього мандрівника. Чи не говорив Степан Чернецький так сам про себе? Я просто переконана. Я так думаю, що він сам про себе. Розумієте, це в принципі, це кожен поет себе так почуває. Він приносить жертв, він колить рани, це кров і серце обмиває.
А тут раптом така байдужість. Це є не романтична новела, це модерністка така, знаєте, це символізм в цьому є. І мені здається, що Степан Чернецький от такий він був. Бо щирість – це завжди неприйнятий подарунок. Це завжди така людина вразлива, це і є поезія. І маємо звикнути до того, так. Але сучасники не завжди встигають за поетами. Бачите, що ми справа. В нас навіть слово «сентиментальне», яке в перекладі з французької, є чуттєві. Тобто це є перша прикмета, це природа поезії. Вважається, що це погано. Як може поезія бути несентиментальна? Розумієте? Навіть слово з ужитку виходить. Це міняється час, міняється менталітет. Ми живемо такий динамічний час, але є речі, які все одно прочитуються. Можливо, треба просто більше зусиль докласти нам, сучасним, не тільки тому, що там поетика застаріла, чи там, а власне, що це стиль мислення. Надія, чи можливо серед творчості Степана Чернецького є поезія, яка адресована нам? Я хочу прочитати вірш, який, я думаю, це не прямий посил, не прямий посил, звичайно. Але, власне, тому що ми живемо такий час драматичний, коли таке враження, що змагання проходить, хто більше патріот, то я хочу послати на Степана Чернецького, який уникав патріотичної і геройської риторики і не дав нам зразків такої патріотичної декларативної поезії. Зато він був дуже природним українцем, який не декларував своїх сунітських почуттів. В ній поезії, яку я зараз вам прочитаю, є такі слова: «Є співець сумних дум, тихий мрій, добрих снів». А ця поезія називається «Україні». І це єдиний раз, що він вжив це слово. І це слово нам прочитується, хоча він був написаний в 1914 році, а воно прочитується зараз, в наш час, бо цей 1914 рік теж був такий щедрий на жертви. Україні, що кривавих пісень тобі в жертву не ніс, а беріг їх у серці на дні, що вінків не сплітав з твого болю і сліз, прости мені, що не млів, не ридав, з почуття не просив, хоч йшли дні і роки йшли грізні, що почувань своїх на базар не носив, прости мені, що до тебе приплив від чужих берегів, існував свої думи сумні, що домашнім богам поклонитись не вмів. Прости мені, я співець сумних дум, тихих мрій, добрих снів. Моє щастя – спокій вдалині, що вино я люблю, і дівчата, і спів. Прости мені. Це чудовий вірш на завершення. І я тільки нагадаю, що сьогодні у програмі «Вечір на князя Романа» ми спілкувалися з письменницею і дослідницею, авторкою книги «Меланхолія» Степана Чернецького, членом Національної спілки письменників України, пані Надією Мореквас. Пані Надію, дякую, що ви нагадали про Степана Чернецького саме у день його народження, тому що коли виходиш на вулицю і розумієш, що саме цією бруківкою 100 років тому ходили такі поети, то направду небеса розкриваються. Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калина,